Вітаю, з вами Василь Скрипка. У цьому випуску новин говоримо про такі події. 1 200 000 гривень відшкодують жителям області, будинки яких підтопило. В першу чергу будуть розглядатися звернення малозахищених верст населення, пільгових категорій, багатодітних сімей, сімей, де проживають особи з інвалідністю, малозабезпечених сімей. Освітяни та підприємці обговорили нову систему харчування у шкільних їдальнях. Я думаю, що з сьогоднішньої наради ми вийдемо з певними такими думками, які ми будемо реалізовувати вже з 1 вересня. Стрічка «Співає Івано-Франківськ Теплокомуненерго» претендує на звання найкращого документального фільму на фестивалі у Кракові. Вони поєднали якраз тему виробництва і ті гастролі, з якими ми виступали. 1 200 000 гривень відшкодують жителям області, будинки яких підтопило під час дощів 20 та 21 травня. Із понеділка обласна комісія визначатиме кількість грошей на відшкодування по кожній окремій заяві. Про це сьогодні повідомив заступник директора департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації Степан Микицей. Докладніше Ірина Андріїв. Зражало у нас в області 10 районів і міст обласного значення. В першу чергу ми будемо розглядати ті звернення, які внаслідок яких постраждали будівлі. І крім того, будемо, так як є звернень дуже багато, в першу чергу будуть розглядатися звернення малозахищених верст населення, пільгових категорій, багатодітних сімей, сімей, де проживають особи з інвалідністю, малозабезпечених сімей. Максимальна сума, згідно розпорядження, на одне домогосподарство 25 тисяч гривень. Нагадаю, близько 430 мільйонів гривень потрібно для відновлення об'єктів Івано-Франківської області, зруйнованих травневими дощами. 100 мільйонів просять держави. За словами начальника управління з питань цивільного захисту обласної державної адміністрації Володимира Стебницького, гроші першочергово витратять на берегоукріплення та відновлення дамб, які були зруйновані за три хвилі стихії. 1-2 травня у Косівському та Верховинському районах, 16-17 у Ямниці та Миколичині, але найбільшої шкоди завдали дощі 20-21 травня. Тоді постраждало 10 районів. Було зруйновано один житловий будинок, пошкоджено 678 житлових будинків, господарських споруд близько 300, присадибних ділянок більше 6 тисяч. 5300 гектарів присадибних ділянок сільськогосподарських угідь. Постраждали також заклади освіти, культури, охорони здоров'я, комунальної власності – це 38 об'єктів. Розмито берегів більше 25 кілометрів. Зруйновані автомобільні мости – 2. 28 травня дощ підтопив села Підмихайля та Бережниця Калузького району. В останньому з народного дому зірвало дах. Всередині затопило бібліотеку та музей родини Зайчикових. Добігаю до хати, я чую тут такий шум, гриміт, щось за мною летить. Я сюди швидко за хату, а то оця ціла бляха, майже яка то четверта десь частина даху, вона летіла. Вона, от, якби не оця гілля з цього, з горіха, воно трошки її припинило. Я забігла до хати, і ми побачили вже результат через вікно, що це все зупинилося у нас на кухні. Ірина Андріїв, Роман Булелик, ЮА «Карпати». На Прикарпатті залишаються повністю знеструмленими 2 населені пункти і ще 5 частково. Про це повідомила прес-секретарка Прикарпаття Обленерго Юліана Гойло. Здебільшого це села у Калузькому районі. На місці працюють бригади електромонтерів. А без газопостачання перебуває 10 домогосподарств у селі Бабче Богородчанського району. Про це розповіла речниця Івано-Франківська газу Галина Цап. Наразі відновити їм подачу газу неможливо, оскільки розмита дорога і технічно неможливо виконати комплекс робіт, необхідних для відновлення газопостачання. До кінця дня та протягом доби 31 травня по області і місту очікується сильний дощ, гроза, град, шквалисте посилення вітру. Про можливе підняття рівня води у річках сьогодні повідомив заступник начальника Дністровського басейнового управління водних ресурсів Олег Козар. Про це він сьогодні сказав у передачі «Радіо День» на Українське радіо «Карпати». Щойно отримав інформацію, що від гідрометцентру, що знову видано штормове попередження на окремих ділянках рік, локально будуть спостерігатися сильні опади і різкі підйоми води на висоту 1-1,5, ну, місцями до 2 метрів. Тому просимо бути уважними, і нам ще треба якось цих 2-3 дні пережити, поки перейдуть ці дощі. У Івано-Франківську через дощ сьогодні призупинили рух тролейбуса номер 4. Про це нам повідомив телефоном директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Гулутяк. Причина – це затоплена дорога. За
не зняли, а призупинили рух 4-го маршруту, тролейбусу. Коли буде відновлено, це залежить від того, коли буде можливий проїзд електротранспорту через дорожнє покриття, оскільки він залитий водою, електротранспорт не може їхати в таких умовах, оскільки це електротранспорт. Тому там в Гринові підтоплення, і тому було прийнято рішення для безпеки призупинити рух 4-го маршруту. Освітяни та підприємці, які забезпечують шкільні їдальні, обговорили запровадження нової системи харчування за рецептурником Євгена Клопотенка. За підсумками наради мають скласти дорожню карту. Думки щодо змін слухала Наталія Олексієнко. На нараді обговорювали можливості та проблеми освітніх закладів при зміні шкільної системи харчування. І освітяни, і приватні підприємці погоджуються, що сучасні школярі потребують креативності в їдальнях. Втім, за словами директора міського департаменту освіти та науки Ігоря Максимчука, про перші результати нововведень можна буде говорити за рік. Можливі різні варіанти. Поступово це буде впроваджуватися, як на мене, в усіх закладах освіти міста Івано-Франківська, але ви повинні розуміти, що це процес не сьогоднішній, він довготривалий. Я думаю, ми започаткуємо і пілотні заклади освіти Івано-Франківська. Сьогодні під час мого виступу окремі підприємці і представники закладів освіти вже погодилися брати участь в цих проєктах. І тому, в принципі, я думаю, що з сьогоднішньої наради ми вийдемо з певними такими думками, які ми будемо реалізовувати вже з 1 вересня. Заступник директора спеціалізованої школи номер 1 Івано-Франківська Світлана Авраменко розповідає, що в їхній їдальні меню різноманітне. До змін ставляться позитивно. Так, ми розглянули дану книжку, так, цей рецептурник, він є цікавий, він є такий доступний, діти зараз хочуть щось такого нового, креативного. І я так думаю, що наш підприємець також погодиться, і ми будемо разом впроваджувати дану зміну в харчуванні, і, можливо, це буде на краще. Оксана Шиляк співпрацює з гімназією номер 3. Тут деякі страви з рецептурника Клопотенка цьогоріч вже готували. Жінка каже, що кухарів у місті вистачає. Найбільша проблема – закупівля додаткового обладнання. Якщо йшов на перший переїзд 200 дітей, то ми не зможемо, треба обладнання, щоб це все організувати. Ще одну пічку поставити, тобто ми печемо булочки, допустимо, ми не зможемо запікати. Пароконвектор треба, він теж дуже дорогий. За словами начальника Івано-Франківського міського управління, головного управління Держпродспоживслужби в області Ірини Онищук, спеціалісти установи лише вивчають рецептурник. І додає, результати цьогорічних перевірок шкільних їдалень відображають зміни на краще. Ми відбирали воду на фізико-хімічні, мікробіологічні показники. Вода була в нормі, на калорійність. У нас не було ні одного обіду, який не відповідав би нормам. Тобто було все в нормі. Ну, були результати позитивних змивів з обладнання, рук персоналу. Були позитивні змиви у нас. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати». Верховна Рада сьогодні підтримала законопроект, що передбачає зміну та введення нових армійських і корабельних військових звань. Документ передбачає, зокрема, скасування звань прапорщика, старшого прапорщика та введення нових рекрут-штаб-сержант. Це відповідає шкалі НАТО. Документ у першому читанні з другої спроби підтримав 231 депутат. Відставку прем'єр-міністра Володимира Гройсмана Верховна Рада не підтримала. За відставку проголосували 97 депутатів із 226 необхідних, проти 63. Підтримали відставку «Батьківщина», «Опозиційний блок», «Радикальна партія Олега Ляшка» та «Самопоміч». Нагадаю, Володимир Гройсман заявив про відставку після інавгурації Володимира Зеленського. Найбільше голосів за відставку Володимира Гройсмана віддали депутати з опозиційного блоку, Радикальної партії Олега Ляшка та «Самопомочі». Дві фракції БПП і «Народний фронт» були проти відставки. Перед голосуванням Гройсман виступив перед депутатами, сказав, що ніколи не тримався за посаду. Я завжди був відповідальним і ніколи не боявся відповідальності. Голова підкомітету з питань правової політики та правосуддя Наталя Новак сказала, за 3 роки роботи на посаді прем'єр-міністра Гройсман жодного разу не звітував перед парламентом. Прем'єр-міністр Гройсман сказав, що він покаже, як керувати державою, але, вибачте, жодного разу не звітував про результати своєї діяльності перед парламентом. Водночас, за її словами, прем'єр-міністр подав звіт щодо виконання програми діяльності уряду.
Але, мабуть, за домовленістю більшості депутатського корпусу, керівництва Верховної Ради, ці питання не вносились в порядок денний Верховної Ради. Таким чином, парламент був позбавлений своєї основної функції парламентського контролю. Кабінет міністрів готовий прозвітувати у будь-який день, каже віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. Кабінет міністрів України, згідно Конституції України, подав до Верховної Ради України вчасно і в повному обсязі звіт про свою діяльність. Він знаходиться в Верховній Раді України. Кабінет міністрів України готовий прийти до Верховної Ради і прозвітувати за свою роботу в будь-який час і момент, коли це визначить Верховна Рада України. Після рішення парламенту не відправляти його у відставку, Гройсман сказав, ніколи не уникав відповідальності, а критику його уряду назвав штучною. Ви сьогодні говорили не про Україну, ви сьогодні говорили про себе. Для вас найбільше важливо, для деяких, важлив ваш мандат, ваш рейтинг, ваш значок, ваша недоторканність і багато-багато іншого. А для мене важлива Україна, українці. 20 травня під час своєї інавгураційної промови Володимир Зеленський закликав членів Кабінету міністрів піти у відставку. Наступного дня прем'єр Володимир Гройсман підписав відповідну заяву. Розглянути її рекомендував парламентський комітет із питань правової політики. Орина Легащова, Дмитро Панов. Новини на Першому. Круглий стіл під назвою «Реалізація антикорупційної комунікаційної стратегії у системі Міністерства внутрішніх справ» провели сьогодні у Івано-Франківську. Участь взяли представники понад 50 організацій з 8 західних областей України. Докладніше Тетяна Куліковська. Проректор Національної академії внутрішніх справ Сергій Чернявський каже, що під час круглого столу розглянуть багато антикорупційних проєктів та наукових доповідей. Зокрема, автоматизоване робоче місце уповноваженої особи з питань реалізації антикорупційної політики, тобто це такий програмний потужний інструмент, який може бути інстальований на персональний комп'ютер будь-якої особи, яка уповноважена протидіяти корупції в будь-якому державному органі, підприємстві, організації. І воно спрощує роботу, там і нормативна база, там і методика, яку можна застосовувати в разі виявлення ознак корупції. Як реалізовують антикорупційну комунікаційну стратегію в системі Міністерства внутрішніх справ, розповідає заступник директора Департаменту комунікації МВС України Віктор Булаєв. Міністерство внутрішніх справ працює громадська рада, в яку входить 22 потужні громадські організації, з якою фактично ми не тільки працюємо по напрямку корупції, обговорюємо також ж законодавство, щодо яке стосується життєдіяльності та прав громадян. Сьогодні фактично цей захід, ми його продовжимо і в інших регіонах, тому що для нас дуже важлива думка громадян. Радник міністра МВС Володимир Мартиненко каже, боротьба з корупцією у Міністерстві внутрішніх справ триває, а наскільки вона ефективна, нехай вирішує громадськість. Чи не кожного тижня затримуються чи задокументовуються і представники Національної поліції, і прикордонники, і міграційники, які дуже нечесно себе поводять по відношенню і до антикорупційного законодавства, до українських громадян, до державної служби, до структури взагалі до держави України. Відповідно, ці проблеми є, ці питання є, їх треба опрацьовувати. Тетяна Куліковська, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Документальний фільм «Співає Івано-Франківськ теплокомуненерго» претендує на звання найкращого документального фільму на фестивалі у Кракові. 26 травня його показали в межах головної конкурсної програми. У своїй номінації стрічка претендує на статуетку «Золотий ріг» та 30 тисяч польських злотих. Результати конкурсу будуть відомі у суботу. Більше в сюжеті Наталії Олексієнко. Попередній перегляд стрічки відбувся 26 травня у Кракові. На ньому побувала делегація з 5 учасників хору. Серед них і Іван Гаврилишин. Чоловік працює на підприємстві більше 20 років. 15 з них співає від моменту створення колективу. Чоловік каже, що польська сторона дуже тепло сприйняла стрічку. По закінченні демонстрації фільму нас всіх запросили на сцену, задавали нам запитання різні. От, і ми відповідали. В основному питалися, що воно таке народний хор, хор народної пісні? Ну, може, для них це якось не так звучить, як у нас це прийнято, хор народної пісні. Це, в нас ніхто не запитає, що таке хор народної пісні. От, там питали, що таке. І
Інша учасниця хору Наталя Парфан працює на підприємстві вже понад 40 років. Фільм знімала її донька Надія. Каже, працювати з нею було легко. Дуже добре, що Надія зрозуміла і показала суть нашої роботи, що так це глибоко в неї вийшло, що я настільки мене це вразило, що людина, яка не займається цією роботою, ніколи не займалася і може так це відчути, побачити, і це було дуже цікаво. В колективі 25 учасників. Повним складом на репетиції збираються нечасто. Керівник колективу Ірина Павлик каже, що поєднувати зйомки з роботою та виступами було легко. Вони поєднали якраз тему виробництва і ті гастролі, з якими ми виступали. Вони з нами кругом їздили на різні концерти, старалися вирвати десь такі моменти, де людям цікаво було співати, де цікаво було відпочити в хорі. І нам було з ними досить комфортно, досить цікаво. Зауважу, що стрічку вже показували на фестивалях в Італії та Швеції. В Україні фільм «Співає Івано-Франківськ. Теплокомуненерго» презентують восени. Наталія Олексієнко, Олег Головашкін, ЮА «Карпати». Це поки усі новини. Для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться о 20:30. Хай вам щастить!